Кількість хворих на коронавірус на Прилуччині збільшилась вдвічі. Різкий спалах інфекції медики констатували ще у вівторок, 28 липня. З того часу ковід-позитивних із 26 стало 53. По порівнянні з попередніми тижнями є тенденція, мабуть, не тенденція, а скачок захворюваності. Як було раніше до 10, 10, 11, то зараз 16, і це не остання крапка, тому що на вчорашній день багато виявлено хворих, які зараз перебувають на амбулаторному лікуванні. На щастя, більшість переносять ковід-19 у легкій формі, тому знаходяться під наглядом сімейних лікарів. Проте не слід забувати, що саме такі хворі найчастіше передають інфекцію іншим. На сьогодні, на 30.07, у Прилуцькому міському центрі первинної медико-санітарної допомоги на лікуванні знаходиться 37 осіб з підтвердженим діагнозом коронавірусна хвороба. Із них 18 пацієнтів із пневмонією. І ті, що ми відправляли 27-го, 70 зв'язків на ПЛР в Чернігівський лабораторний центр, результати ми отримали 29-го, з них 24 позитивні. Стаціонарне лікування в інфекційному відділенні проходять вже 16 хворих проти 11. Всі мають різний стан тяжкості перебігу захворювання. У вівторок було в нас 11 захворівших і 5 підозр. На даний момент 16 захворівших і 3 підозри. Із цих 16 захворівших і 3 підозри у нас 5 осіб перебуває на кисневій підтримці. Співвідношення між містянами та мешканцями району становить 50 на 50. Як раніше було, скажімо, джерело захворювання, скажімо, Варвинщина, то зараз вже пішла міграція і з'являються хворі із інших районів. Погіршення епідемічної ситуації медики пов'язують із поведінкою людей, які останнім часом масово ігнорують усі карантинні обмеження. Люди вважали, що при температурі, при літній період захворювання буде протікати менш важко. Навпаки, зараз поширення збільшилось, як воно буде надалі, а прогнози ті, що за останній час, за останній місяць, тенденція до збільшення захворюваності. Так що не забувати і посилити треба індивідуальний захист. Маски, коли потрібно, рукавички, користуватися дезінфекторами. Ну і соціальна дистанція.